13 квітня у Львові поховали друга Хамера, загиблого командира 2-го батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Тарас Бобанич – легендарний націоналіст, воїн, який загинув у бою під Ізюмом, звільняючи Україну від окупантів. Прощання відбулося в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Друга Хамера поховали на полі почесних поховань героїв. Із 2014 року воював проти окупантів у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Брав участь у бойових діях у складі 1-ї окремої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У 2019 році друг Хамер став заступником командира добровольчого українського корпусу «Правий сектор» з питань діяльності резервних підрозділів. А у 2020 році був обраний членом проводу національно-визвольного руху «Правий сектор». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Тарас Бубанич очолив 2-й окремий батальйон добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Загибель друга Хамера – це велика втрата для всього націоналістичного руху України. Але його життя та чин надихатиме ще не одне покоління українців на розбудову української самостійної соборної держави, яка дуже скоро завалить Москву, йдеться у повідомленні «Правого сектора». Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять герою. Я хочу побажати глядачам в першу чергу, як я вже говорив вище, мати свою голову, мати холодний розум. А саме найбільше я бажаю готуватися і бути готовими до серйозних випробувань, оскільки той шлях, який нами був пройдений з 2014 року, це був серйозний шлях. Але я думаю, що нас чекають ще серйозніші випробування. Ми змушені, як то кажуть, затягнути паски, але все-таки довершити оту справу, щоб жити у вільній самостійній державі. Бажаю кожному сили, бажаю кожному удачі, наснаги. І вірте в Бога, вірте в себе, вірте в призначення України. Слава нації!